пейнтбольними рушницями і головним завданням – захопити і зачистити від ворога усі будівлі. Так відбуваються тактичні заняття у батальйоні добровольців-морпіхів. Ми відпрацьовуємо видавлення. Заняття – один із елементів злагодження, яке проходять бійці батальйону. Тут, на Чернігівщині, вони облаштували собі польовий табір. Сплять у підвалі, а їжу готують на вогнищі. Салатик, супчик, макарони. Боєць із позивним «Кіт» до російського вторгнення працював у ресторані в Києві. 24 лютого зранку пішов до військкомату. Тепер його клієнти – рота солдатів. І готувати для них краще, ніж відвідувачам ресторану. Не такі привередливі. Більшість бійців батальйону, як і «Кіт» – добровольці. Найстарший з них – із позивним «Фермер». Чоловік з Одещини, йому 64. В військкоматі його забракували, хоча, каже, почуває себе максимум на 50. Я в житті ніколи не курив, і може це і воно, як кажуть, сказалось. Фермер 4 роки воював на Донбасі, а мотивацію зараз іти на війну бачить таку. Не залишати ці проблеми на дітей і внуків, тому що ця проблема була і буде, і залишиться. В одному підрозділі з фермером служить Лакі, йому 25. І чому в нього такий позивний, розповідає так. Я дуже довго, більшу частину сознательної життя прожив за границею, і приїхав буквально за місяць, як все це почалось. Таке щастя. За кордоном Лакі був підприємцем та фінансистом. В морпіхи потрапив, дізнавшись про батальйон від батька, який, як і син, нині боронить Україну, але артилеристом. Прожив стільки часу в Європі, я не знав, що б мене могло заставити вже повернутися в Україну і сказати, що я хочу тут жити. Але, я кажу, як би це не звучало, але мені тут зараз краще, ніж там. Кістяк батальйону «Штурм» складають ветерани морської піхоти. Лицо не прячу. В базі карателя російської стою давно. Юрій Голодов служив у морській піхоті ще за часів СРСР, а з 2012 року очолює спілку морпіхів України. Гасло морських піхотинців «Вірні завжди» пояснює так. Вірний завжди, він все-таки, як по мені, він тут. Якщо став вже морпіхом, може ти в ньому прослужив місяць, може рік, може 5 років. Є такі, хто побув неділю, і вони навсегда залишаються морпіхами. В Добробат ветерани-морпіхи об'єдналися з початком російського вторгнення. Командир Юрій Микуляк написав повідомлення у спільній групі, і вже за декілька днів у їх підрозділі було більше 200 бійців. Воювали за власний рахунок. Малими групами, як ДРГ, працювали на Київщині та Чернігівщині, де знищували тили росіян. Вони воюють по букварю, по книжці, а ми воюємо, ісходя з практики 9-літньої війни на Донбасі. Тому я не можу сказати, що там армія у них прям супер підготовлена. Якщо б у них не було такої тяжкої техніки, такого вооруження, я думаю, що війна була закінчилася гораздо швидше в нашу пользу. Там таки захопили і перші трофеї. Боєць снайперської групи показує новий російський автомат АК-12. Дуже зручний, як показує практика, зручніший, ніж додавалася одна опція, це стріляє подвійним. Головний постачальник озброєнь для морських піхотинців – Російська Федерація. В боях із окупантом воїни-добровольці здобули собі декілька одиниць бронетехніки та ось цей КАМАЗ. Його морські піхотинці віджали після бою під Прилуками. Те, чого не було в росіян, давали українці, як от цю бельгійську вівчарку «Джастін». Лежать. Хорошо. Тепер же батальйон добровольців у складі Збройних сил і має на озброєнні американські снайперські гвинтівки «Барет» та нове українське озброєння. Моя лялечка. Мені жена дзвонить, як там твоя лялечка? Я кажу, все отлично, все прекрасно. Жена знає, вона навіть не рівнує. Маючи озброєння від росіян, підтримку від українців та забезпечення від Збройних сил, комбат Юрій Микуляк готує бійців до головного завдання. Хочеться освободити Крим, там, откуда я родом, де я родився, вирос. Юрій Микуляк служив у феодосійському батальйоні морпіхів під час анексії Криму. Не зрадив присязі, воював на Сході, а за його голову росіяни призначили викуп. Судя по інтернетам, судя по тому, як пише кримське видавництво, більше 40 мільйонів. Тепер, якщо в бою зустріне українських морпіхів, які присягнули Росії, розмова з ними буде короткою. Ті, хто змінив присягу, тепер це наші вороги. В бою тільки з ворогами поступають як?
убивают их. Если будет такая возможность взять в плен, может быть, мы и возьмем кого-то в плен, только для того, чтобы посмотреть в глаза и спросить, почему они взяли оружие и пошли воевать против Украины. А позивний «Красавчик», ветеран правого сектора, який все життя розмовляє російською, на цій війні бачить для себе таку мету. Русскоязычные не нуждаются в вашем освобождении. Мы освободим русскоязычные, освободим вас от вашего Путина. Андрій Тіток, Роман Репа. Новини на Суспільному.